Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома. Ми переходимо до п'ятого раунду, де ви, мої любі команди, маєте продемонструвати, наскільки міцний зв'язок утворився між вами. Бо цей раунд називається «Крокодил». Є-й! Усі троє учасників команди одягають навушники, де грає дуже гучна музика, щоб ви нічого не почули. Ваше завдання – за 120 секунд відгадати якомога більше слів, які ви побачите на цьому екрані. Але один з вас при цьому показує слово пантомімою, інший артикулює ротом, ось так вголос, там, наприклад, «Я люблю Україну», а інший, третій, відгадує. Потім ви, як тільки відгадали, чи не відгадали, я не знаю, міняєтесь за годинниковою стрілкою. Ну що, ми починаємо. І на цю сцену, будь ласка, я запрошую дуже круту команду суперменів, всіх символів, качівці. Клас. Ви красавці. Поїхали. Час пішов. Лахміття. Що? Лахміття. Міска. Лах. Що? Лах. Міняйся. Далі. Аквалангіст. Акваріум. Аквалангіст. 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 Правильно. Пологи. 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 Пісюн, точно. Перец. Перец чили. Перец чили. Модель. Модель. Так. Потяг. Пробіжка. Потяг. Господи, що ти показуєте таке мені? Жах якийсь. Мікрофон. Інтерв'ю. Гальма. Гальмо. Тапок. Гальма. Два. Капці. Гальма. Тапки. Гальма. Перемога! Да! Бурульки! Показуй! Бурульки, сніг, сніговик! Сніг! Кажи! Останнє слово було. Сніг! Все, сніг. Все, час залишився. Я народжував, як міг, розумієш? Помоги були неймовірні. Мені подобається реакція Олега. Я давно так не сміялася. Це у них... Болить одразу. Мене болить навіть горло. Лучше, ребята, просто топчик. Все, давайте наша черга. Давай. Друзі, п'ять відгаданих слів. П'ять, хорошо. Ми тепер переходимо до наступної команди. Команди дантесівці. Пішли, заберемо вони. Прошу. Дякую, пане капітане. Я тепер твоя фанатка. Ой. Ну що, час пішов. Кетчуп. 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 Суп? Кетчуп. Це суп? Це що таке? Птаха. Пегас. Крила. Пегас. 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 Правильно. Пегас. Щекавиця. Боулінг. Нормально.
Тіло охоронець. Мітла. Підмітати. Мітла. Підмітай. Мітла. Пиль. Мітла. Мусор. Мітла. Косити траву. Мітла. Душ. Дощ. Душ. Так. Сніг. Фокус. Так. Мейкап. Макіяж. Мейкап. Автомобіль. Отакі слова. Фехтування. Фехтувальник. Все, час. Все. О, красавці, молодці, ребята. О, ну що? Оце жесть. Це розрив. Як тобі? Та я й вижила просто. Я думаю, музичка, чому в тебе нема таких танців? На пілоні, так? Я от подумала, якраз після цього, що мені треба на пілоні. Ну, мені здавалося, що ви прям класно відгадували слова в якийсь момент. Здається. Я хотів би звернути увагу, як Наташа не знає, що таке як показати щекавицю. Що це взагалі таке? Щекавиця – це місце в Києві. А я побачив, по твоїм... До речі, пішли сходимо. Я тобі покажу. Ні, ребят. Останнє слово фехтування було після сигналу, тож у вас 7 правильних слів. І це дуже класний результат. А скільки там? 5. Лише на 2. І то, тому що сніг дуже довго летів. Після такого запеклого, на мій погляд, раунду, треба трохи перевести дух та зробити музичну паузу. Давайте. Так? А зараз ви повинні відгадати пісню та її виконавця за коментарями в Ютубі. Ми підібрали 3 реальні коменти, які я вам буду показувати на екрані. Команда, яка відгадає пісню з першого коментаря, отримує 3 бонусні бали. З другого коментаря – 2 бали. З третього коментаря – 1 бал. Для того, щоб бути першими, треба просто натиснути червону кнопочку. Тож, майте на увазі, якщо у вас невдала спроба, то право відповіді переходить до іншої команди. Коментарі, будь ласка, на екран. І перший. Пам'ятаю, як почув її вперше у 95-му. Я по цій пісні вчив акорди на гітарі. Це щось дуже-дуже відоме. То я взагалі, мені 5 років, нічого не знаю. Юр, як тобі така ідея, якщо відкрити другий коментар? А секундочку, ми така команда, яка думає, а не просто відкриває. І як виходить? Якщо чесно, не дуже. Давайте другий варіант. Другий коментар. Сиджу на кухні, зі мною келих холодного вина та спогади студентських літ. Дякую за цю пісню. Плач Єремі. Лиш вона. Як це можна здогадатись? Як це класно мати такого капітана? Невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжемось по дерусих фікованих містах. Продовжую кричати.
безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. У тебе був в голові такий варіант? Так, да, в мене був цей варіант і був ще один варіант брати Гадюкіни. Хочете подивитись третій коментар? А ну давай. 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 Вау, тепер треба в тексті офіційно замінити слова на дерусифіковані міста. Дерусифіковані міста. Перейдемо до результатів. У команди Ткача 27 балів. Yeah. У команди Дантеса 33 бали. Yeah. І ми продовжуємо. Але це ще не кінець.